Від уряду Королівства Швеція військова допомога Україні. Йдеться про лютневий потужний транш – це техніка, озброєння та фінансова допомога у понад 680 мільйонів доларів у новому пакеті військової допомоги, зокрема 35 бойових машин піхоти, 10 швидкохідних десантно-штурмових катерів СВ-90, придатні для бойових і транспортних перевезень поблизу суші і річка України, інша техніка та озброєння. Більше чверті від суми Швеція витратить на 155-міліметрові боєприпаси для САУ «Архар», що раніше були передані. Частина коштів піде на співпрацю з іншими країнами. Це дозволить швидко закуповувати для потреб України безпілотники. Україна отримує пріоритет на поставку найсучасніших автомобілів з найкращим рівнем захисту та найновішою електронікою.